Бізнесмен Ренат Ахметов ухвалив рішення про вихід з медійного бізнесу. Про це йдеться в його заяві. Цитую: «Я ухвалив вимушене рішення про вихід моєї інвестиційної компанії з медійного бізнесу. Цього тижня медіагрупа «Україна» відмовилася на користь держави від усіх ефірних та супутникових телевізійних ліцензій наших каналів та від ліцензій наших друкованих медіа в Україні. Ми також припиняємо діяльність онлайн-медіа МГУ», – повідомив власник. Таке рішення продиктовано набранням чинності Закону про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним з надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в соціальному житті олігархів. Як найбільший приватний інвестор в економіку України, я неодноразово говорив, що не був, не є і не буду олігархом. Короткий 6-місячний строк, визначений законом на продажу медіаактивів, і російська військова агресія проти України не дають можливості компанії продавати медіабізнес на ринкових умовах, йдеться в заяві. За більш ніж 20 років, починаючи з 2000 року, ми разом з журналістами створили медіахолдинг, заснований на принципах свободи слова, правди та професіоналізму, що складається з 10 ефірних та супутникових телевізійних каналів, інтернет-ресурсів, друкованих ЗМІ та сучасної виробничої медійної екосистеми. Загальний обсяг інвестицій, вкладених в цей медіахолдинг, перевищив 1,5 мільярда доларів, йдеться в заяві. Ренат Ахметов подякував журналістам за спільну працю та спільні успіхи.